somos tres o número. Pesa, ya no hay más. Ya no me vence la presa. Набрили домашні турботи, навчись заробляти в інтернеті та отримуй улюблену справу, яка приносить гарні гроші. Бізнес в Ютубі, де не потрібно знімати з себе ще контент і де платять в доларах. Я Надя Розенбаум і я заробляю в американському Ютубі, не знімаючи з себе ще контенту. І ти можеш так само. Я створила онлайн-інтенсив, на якому я покроково покажу, що заробляти з дому – це реальність. Реєструйся прямо зараз, я чекаю саме на тебе.